бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам. Приветствуем на канале сети агентств горящих путевок. Каждый из нас задается вопросом, если возможно выехать куда-то по Европе в отпуск, то возможно ли это сделать из нашей страны, когда небо закрыто. У меня в гостях в студии менеджер компании JoinUp Евгений Наумов, и мы сегодня говорим о турах из Украины, а такие есть. Женя, приветствую вас. Всем доброго дня. Как вы? Чудово. Вот, хорошо, что чудово, вижу, что уже намного лучше. Кстати, мы с Евгением записали уже один ролик о программах компании JoinUp из Европы, здесь будет подсказка, вот под этим видео, можете посмотреть его, пройти после этого. А сейчас же мы обсудим вопрос, куда и как можно выехать из Украины, в какие страны, сразу на отдых непосредственно из ваших городов. Жень, какие возможности открывает компания для туристов? Дивіться, ну, в цих воєнних, на жаль, умовах, відповідно, Бориспіль закритий, всі, в принципі, аеропорти закриті, тому у нас те, що залишається, це подорожувати на автобусі. Тобто ми зараз активно продаємо автобусні тури. Наприклад, зараз дуже актуально, це зимовий період, можна з Києва в автобусний тур до Болгарії поїхати, до Банську. Для тих бажаючих, хто любить кататись на лижах або опанував сноуборд без проблем, або можна просто там на санках покататись або гірським повітрям подихати, можуть собі бронювати такий тур. Відповідно, там можна вже спорядження собі в оренду брати або з собою без проблем. Їздять комфортабельні автобуси, там приблизно десь 24 години їхати. Досить зараз, в принципі, гарні ціни на ці пакетні тури. Також зараз новорічна Чехія у нас. Відповідно, дуже класно. Ми їздимо до Праги та до Карлових Вар. Прага, Різдвяна, дуже красиво, хто не був, дуже рекомендую побувати, посидіти десь у цих чеських пабах, попити пивка, з'їсти веприве коліно. І, в принципі, дуже гарна атмосфера, вони там дуже гарно все прикрашають на Новий рік. Це дуже гарно. Я в минулому році був десь у грудні, так, лише на початку. А ось тим, хто, на жаль, пива пити не може, тим якраз Карлові Вари зараз... Полікуватися, не? Зараз просто вся країна у великому стресі, що, відповідно, викликає, ну, на жаль, якісь хвороби у нашого населення. Тому, якщо треба підлікуватись, без проблем, можете купувати пакетний тур саме до Карлових Вар. Також у нас є Стамбул. Ми, ну, в принципі, все літо до Туреччини активно від'їздили. У нас були пакетні тури до Анталії і, ну, якраз через Стамбул їхали. Зараз Анталія вже не так актуальна, але Стамбул залишили. Для тих, хто хоче насолодитись атмосферою цього старого міста, можуть бронювати у нас пакетні тури до Стамбулу. Ну і, в принципі, сама Україна. У нас є з Києва автобусні тури до Карпат. Давайте тогда коснемся пакета, который вы упомянули. Что в него входит и какие длительности возможны для посещения? Например, я понимаю, что на уикенд в Банск это далеко ехать и бессмысленно, если на несколько дней. А в Прагу, наверное, на неделю, либо на две недели тоже, ну, если это праздники. То какие вариации вы предлагаете? Сколько дней пребывания? Или в Стамбул? Для него тоже как бы там не рукой подать. Ну, дивіться, в принципі, так, десь плюс-мінус дорога займає там, ну, якщо це Банско, там 24 в одну сторону, там Чехія трохи більше, Стамбул теж там десь 30-30 чимось годин їхати в одну сторону. Так, це досить довго, тому ми пакетні тури продаємо, наприклад, на 7 ночей, відповідно, це 5 ночей там в готелі по місцю, 2 ночі мається на увазі, це сам переїзд. У нас є, в принципі, різні термін перебування, маю на увазі, тобто ви можете там на 7, на 9, на 11 ночей, ну, там в залежності від, ну, напрямку, там є різна кількість ночей, треба вже більш детально роздивлятись, ну, на якомусь... Хорошо, тоді дозвольте зрителю скажу, що, уважаємо друзі, ви можете у вашого агента узнати, якщо тур 7 ночей, то 7 ночей на курорті або 7 ночей, взагалі, включає дорогу. Уточняйте, будь ласка. Хотів би тоді у вас розпросити ще про пересечення границь. Ми знаємо, що в праздничні дні або в літній період, особливо в курортні сезони, все время були огромні очереди. Є ли якісь преференції у компанії JoinUp, свої там варіанти швидкого прохождення границі? Або це, скажімо так, повільно, в общій очереді, як всі стоять?
Ну, дивіться, в принципі, там, де черги великі, в основному, це, наскільки я знаю, це вантажівки стоять. Більш-менш, в принципі, проходять всі туристичні автобуси. Якісь преференції, на жаль, немає, але якщо там є... Беспокоїться. Турбуватися. Якщо турбується щодо того, що не встигнуть, наприклад, на виліт, у нас там є автобуси, які під виліт, наприклад, їдуть, то там час вказаний, він з усіми зупинками та можливими затримками вказаний. Тобто все прораховано, якихось таких ризиків ситуацій, немає. Ризиків у нас ще не було. Хорошо, пишіть, будь ласка, як виглядає ваш автобус, наскільки він комфортабельний внутрі, що в ньому є, бар, чай, кофе, що включено в білет, що включено в... Ну, собственно, в пакет во время проезда. Есть ли телевизор, радио, что-нибудь еще? Насколько комфортабельно путешествовать в автобус? Ну, ездят достаточно разные автобусы, но, в принципе, у каждого автобуса есть зарядки на местах. То есть телефон, гаджеты вы сможете без проблем зарядить. Туалеты, ну, они только на зупинках. Санитарные зупинки, добре. Так, санитарные зупинки. Можно докупить себе комфорт места. Это там первые 4 ряды, там больше места для ног. То есть там, соответственно, доплату робите, вас, ваших туристів саджають вже на ці місця. А так більш-менш, в принципі, комфортабельні автобуси. Інтернет присутствує, Wi-Fi чи ні? Так, є Wi-Fi. Чай, кава, бутерброди? Ні, це вже з собою. Такого немає. Так. Ограничення по провозу багажа? В принципі, такого немає. Там 23 кілограми зазвичай ставиться, якщо це автобус, який їде, наприклад, під якийсь рейс. Відповідно, те обмеження, яке під літак. Під літак. А якщо це курорт Банська, наприклад, горнолижне обладнання є, лижі, сноуборди, все це? Без проблем, можете брати з собою. Там, ну, також саме обмеження в 23 кілограми, але, відповідно, ніхто ж не буде там зважувати прямо перед автобусом цей багаж. Хорошо. Як у вас туристи ваші питаються, якщо їхати дві ночі, два чи три дня, помимо санитарных остановок, есть ли какие-то крупные поинты, где можно поесть горячего, я имею в виду заправки, или какие-то спецрестораны по трассе, у вас какие-то точки специально предусмотрены? В принципе, маршрут так розробляли, щоб десь зупинятись. Ну, в основному це так, якісь великі заправки, де є можливість там сходити нормально в туалет та купити собі якусь їжу. Тобто роблять, в принципі, досить велику зупинку для того, щоб у туристів була можливість все це зробити. Хорошо, у мене ще один вопрос по пересеченню границы, якщо він к вам, звісно. Ну, я думаю, що ви повинні володіти інформацією, тому що ми знаємо, что сейчас не все категории граждан могут покидать территорию страны, например, и у некоторых детей, допустим, нет обновленного паспорта, например, гражданина Украины, либо какие сейчас основные правила по выезду ребенка с одним из родителей, необходима ли доверенность, может ли быть ребенок вклеен в паспорт, может ли быть паспорт у мамы, папы, ну, у того, кто вывозит, быть продлен, какие-то есть особенности, потому что я летом слышал, что, допустим, у молдаван свой взгляд на пропуск детей наших и на выпуск их со своей территории в том числе. Дивіться, щодо Молдови, то там, в принципі, якщо дитина їде з одним з батьків, то дозвіл від другого не потрібен. Угу. Тобто, для наших прикордонників не потрібен? Для молдаван. Ага. Якщо ж їде, наприклад, там, не знаю, бабуся з онуком, то відповідно від батьків потрібен обов'язково дозвіл. Згода на виїзд. Згода на виїзд, так. Щодо вклеєної дитини до паспорту, то знову ж таки з Молдови вони дозволяють виїжджати. Наприклад, якщо Жешова, то там обов'язково повинен бути біометричний паспорт, тому що просто назад не зможуть прийняти їх, якщо це з Польщі вилітати. Що там ще запитання було? Ну, собственно, які обмеження по документам і все, по більшому счету. Тобто ви відповіли вже на вопрос по поводу дозволу. Ну, в принципі, в основному це біометричний паспорт повинен бути, якщо це автобусний тур. І... Зараз, наразі, якщо це виліт, наприклад, літаком, то там не менше 3 місяців паспорт повинен діяти з моменту повернення до України. Хорошо, у нас щось є ще по цьому вопросу, або у мене тоді вопрос, тоді залишається ще. По темі щось тоді ще є? Так, в принципі, щодо... Ми також надаємо просто послуги переїзду. О, про перевезення хотів спитати. У нас можна купити просто квитки, наприклад, до Банську, до Болгарії, до Польщі, до Угорщини, до Будапешту можна придбати квиток.
Тому ви можете самостійно собі пакетний тур зібрати. Тобто, або окремо, наприклад, ви у нас бронюєте наземку, десь окремо бронюєте собі переїзд, або навпаки, або все, наприклад, у компанії Джона бронюєте. Якщо вас не влаштовує ті пакетні тури, які у нас є, ви можете собі окремо забронювати наземне обслуговування, окремо підібрати собі саме виїзди там, цими автобусами. Ну, я понял, зробили сайт уже такой, как конструкторский, то есть любой, по любому запросу турагент может помочь клиенту, собственно, так, собрать тур необходимый. Хорошо, спасибо вам на этом. Дорогие друзья, напоминаю, что туры компании JoinUp доступны в каждом офисе. Контакты в описании под этим видео. Пожалуйста, обращайтесь и не забывайте, какие возможности наши партнеры предлагают вам. До встречи. Бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам-бам, Барби, я-я, бам-бам-бам-бам-бам.